Вітам тебе дуже сердечно. З тобою мовна школа Free & Talk, і я вчитель польської мови Кишені Іванка. Що розглядаємо на сьогоднішньому нашому такому коротенькому відео? Тема – анкета персональна. На що перше звертаю твою увагу – це на вимову. Так? Ось тут маємо анкета, українською анкета, польською анкета персональна. Звісно, що ця тема буде поділена у нас десь на три відео, ти зможеш продовження побачити у наступному. Але сьогодні розглянемо такі основні пункти, і продовження чекає вже дуже і дуже швидко. Отже, для чого нам знати пункти анкети персональні і що це таке взагалі? Для того, щоб, наприклад, отримати візу, заповнити якусь заяву, отримати картку на знижку в якомусь магазині у Польщі, тобі так чи інакше прийдеться відповісти на питання, які запропонує персональна анкета, тобто такий бланк, де треба буде розповісти про себе, як тебе звати, яке твоє прізвище, місце народження, яка твоя стать, цивільний стан і так далі. Сьогодні беремо кілька пунктів з цієї анкети. Отож, анкета персональна. Цікаве слово, так, яке треба тобі запам'ятати, заповнити анкету, польською звучить «випевніч анкета». Випевніч анкети. Протягом заняття пробуй повторювати за мною. Випевніч анкети, заповнити анкету. Що, з якими словами ти можеш зіткнутися? На початку, звісно, пригадай, як це буває українською мовою, тебе просять або підкреслити потрібну відповідь, так, польською це звучить, потшебне, подкрешліч, так? Або тобі треба буде зазначити щось хрестиком, польською це зазначить кшижиким, або ж просять, щоб ти заповнив все це великими літерами. І польською це випевніч дужими літерами. Випевніч дужими літерами. Так, і вже знаючи ці три пункти, ти зможеш правильно заповнити анкету. Отже, поїхали. Що перше тебе питатимуть у такій анкеті? Це про твоє ім'я польською мовою ім'є. Ім'є. Звісно, що ця рубрика буде написана, але так, аби ти, так, для загального розвитку, зверни увагу, це слово польською мовою пишеться з кінцевим е-носовим, е-хвостиком. І, наприклад, ім'я Анна, так, Іванка, Петро, Мирослава і так далі. Наступна позиція – це буде прізвище. І прізвище польською мовою звучить «назвісько». «Назвісько», так, якщо це одружена, якщо ти одружений, так, або одружена, відповідно, треба буде вказати, так, для жінок своє дівоче прізвище. І дівоче прізвище польською звучатиме «назвісько панєнське». «Назвісько панєнське». Так, якщо назвісько, наприклад, маємо тут «барська». Добре, третій наш пункт – це дата уродження. Так, дата уродження, тобто рік народження. Зверни увагу, що польською мовою ми не кажемо «рок уродження», а тільки «дата». Дата уродження. На що звертаємо увагу? Те, що польською мовою «народитися» ми кажемо «уродзіче». І відповідно народження польською «уродзення». Так, не «народзення», а «уродзення». І на що тут звертаємо увагу? На те, що польською мовою зазвичай, так, але увага тут зазвичай, спочатку записуємо рік, тобто рок, далі йде місяць, місяць, а пізніше число, день. І, наприклад, Анна Барська уродзіла ще 1996 року, 7-го місяця, чи липця, і 1-го, так, і день – це 1 липня, ми скажемо 1-го липця. Добре, і останнє, про що сьогодні говоритимемо, це місце народження. Місце народження і місце проживання, як це сказати польською мовою. Там, де ми народилися, польською скажемо «місце уродзення». «Місце уродзення». Знову ж таки, тут маємо літеру «у», так, а не «на». Так, не «місце народження», а «місце уродзення». Так, і «місце проживання», там, де ми фактично проживаємо, це «місце замешкання». Походить від слова «мешкач», «проживати». І, наприклад, «місце уродзення» в Анни Барській, то є місто Київ, а місце замешкання – місто Луцьк. Так, надіюся, що це тобі було корисно, допоможе тобі заповнити анкету. Пам'ятай, що це не останнє наше відео з цієї теми. Чекай продовження і побачимося вже у наступних відео. Честь і тримайся!